29 червня міністр фінансів Данилюк публічно заявив, що гроші від спецконфіскації Януковича треба направити на покриття дефіцитів податку на прибуток. Що він мав на увазі? Виявляється, Кабінет міністрів України давно і плідно компенсує податок на прибуток, начебто переплачений. Сума сягає вже майже 2 мільярдів гривень. А знаєте, хто самі великі отримувачі цих компенсацій? Харцизький трубний завод, територія окупована, Ясиноватинський коксохімічний завод. Знаєте, ну, українська політика досить цинічна річ, але я думаю, що ми не можемо дозволити на наших очах грабувати українську державу. Я думаю, що і правоохоронні органи з точки зору відповідності цих дій нашим кримінальному кодексу, і ми як Верховна Рада, і я надію, що навіть Кабмін нас почує, все-таки зробимо все, щоб на цьому тижні гроші від спецконфіскації Януковича були розподілені пропорційно між сектором оборони і безпеки та підняттям соціальних стандартів наших громадян. Я прошу всіх керівників фракцій, не дайте їх вкрасти, тому що вже комітети проводять, щоб розказати, як їх незаконно перерахували до державного бюджету. Ви ж розумієте, що ці люди тратять декілька мільйонів доларів на те, щоб їх повернути собі. І в нас, на жаль, в парламенті знаходиться купа пройдисвітів, які беруть ці гроші і топлять ці програми.